Так, следующий выходит Марко. Я нервуюсь. Квітка. Давай, Марко. Зустрічайте бек-вокаліст Константина Марко Квітка. Вот стала действовать реально от выступления. Ты перепсиховал. Я тебе честно скажу. Ты был бойцом, молодец. Всегда есть у тебя. Но я думаю, что НК должна тебя украсть. Я буду ее сейчас ее мучить. Привет, я Квітка Марко, и это моя третья сторіс у «Голосі країни». Я бек-вокаліст Константина. Я даю якийсь музичний суховід, і на цьому все. Це ніяк не допомагає мені реалізовувати себе як артиста. На проєкті «Голос» я можу це зробити. Шановні тренери, час крадіжки пішов. Ну, я б, якщо сиділа також тренером, я також його вкрала. Ты даже не понимаешь, насколько это круто. Это тот голос, который ложится на уши и, ну, прям приятно. Он достоин побороться за место на стульчике. Я не чую небезпеки від нього, але хто зна, людина може відкритися друге дихання. Він схожий на Константина, йому це не подобається, хай зробить пластику. Я готовий боротися далі. А Монатік потім хай приходить до мене на концерт. Я хочу прийти у прямі ефіри, щоб всі побачили, що я – це я. Що я не тінь Константина, що я не бек-вокаліст Константина. Що я самобутній артист, і саме на нокаутах я розкриюсь таким, яким я є насправді. Сонце наше, сонце. Мар, зараз улыбнеться і все. Марко? Давай! Маша, послушай, мальчик. Remember what's all of you. Що він міг набагато сильніше. Це, знаєте, такий ось момент, коли є крадіжка, ти крадеш людину,
і відкриваєш зовсім інший світ йому. Для нас була великою такою психологічною насправді роботою знайти ось цей поштовх тобі всередині. В цьому голосі сьогодні була надія. Ти не сказав мені так на сліпих. Я не образилась, але я відчула, що я можу допомогти тобі, тому натисну. Я дуже вам дякую. Господи, Боже. Пробач. Але в мене є один принцип. Я така принципова дама. Я можу посадити на цій стільці тільки тих, хто обрав мене. Ух. Але я дуже вірю і надіюсь, що ті фішки, які ти отримав, вони тобі знадобляться. Бо ти надзвичайний вокаліст. Роби свої пісні і давай, ставай великим артистом. Браво. Серйозне рішення тренера, Марко. Але є лава запасних. І тіба Діма Монатік може тепер вкрасти. Перекрасти. Мамі. Назад ти забрати до себе в команду. Так само це може зробити Потап і Енкей. Марко, дякуємо. Ти займаєш місце в на лаві запасних. Формадол – таблетки від головного болю.